І точно не буде вже такого первинного степу, да? його просто не існує. Тоскані нова, тому унікальна, що вона така одна. Тобто можна сказати, що людина там на 100 років вперед дивилася? Так, на сьогодні вивезені тварини не до кримських зоопарків, вони вивезені на територію Ростовської області, Ростовський зоопарк. Без належного супроводу ці тварини просто приречені і загинуть. Це вже третя війна для Аскані Нова. Тут дуже багато чого наробили і більшовики, і німецькі війська, і російські війська. Втрачений одного разу, він буде втрачений назавжди. Чи були пропозиції щодо переходу під російський прапор, як так мовити? І це все-таки визнання нашого спротиву. Вітаю, з вами Олександр Янковський, новини при Азов'я. Сьогодні у цій студії ми будемо говорити з директором біосферного заповідника Аскані Нова Віктором Шаповалом. Говорити будемо, очевидно, про сучасність цього заповідника, що там зараз відбувається, і трошки поговоримо і про його історію. Пане Вікторе, вітаю вас. Добрий день. Пане Вікторе, ну давайте спочатку все ж таки про сучасність. Да? Що відбувається з заповідником, біосферним заповідником Аскані Нова з 2022 року? Ситуація в заповіднику дуже складна, і складність ця визначена, зрозуміло, що збройної агресії Російської Федерації, окупації території. Як довго вам вдалося там тримати, ну, контролювати ситуацію у 2022 році? Ну, фактично, під українською юрисдикцією заповідник проіснував 13 місяців. З 24 лютого 2022 року до 20 березня 2023 року ми були спроможні забезпечувати моніторинг охоронної території і виконувати всі технологічні процеси, які пов'язані з отриманням штучних колекцій. Тобто російські окупанти, вони не втручалися в вашу діяльність, чи втручалися, і як це відбувалося? Так не можна сказати, що вони не втручалися. Зрозуміло, що це все було накрито ковпаком окупаційних владних структур на окупованій території. Я би сказав так, що нам вдавалося пручатися. Не так давно на сторінці псевдогубернатора Херсонської області Сальдо з'явилася інформація про те, що заповідник більше року саботував рішення розпорядження там окупаційних владних структур і фактично існував під українською юрисдикцією. Я думаю, що це можна все-таки зарахувати нам в залі, і це все-таки визнання нашого спротиву і того, що ми все-таки змогли утримати ситуацію на плаву понад 13 місяців в дуже складних умовах, тому що ви прекрасно розумієте, що механізми існування бюджетної установи були фактично паралізовані. Нам вдалося утримати фундамент по виплаті заробітної плати. Це те, без чого, звичайно, установа не могла триматися. Але все інше ми змогли зробити за рахунок активної благодійної допомоги. Треба сказати, що складність утримання Аскані Нова якраз полягає в тому, що це дуже самобутня структура і об'єкт природозаповідного фонду, оскільки тут є не лише природні екосистеми, але й штучні зоопарки, дендропарк на зрошенні в степовій зоні. Це, звичайно, вимагає значних і матеріальних вливань, і трудового ресурсу. Але нам вдалося це зробити. Більше того, ми забезпечили запас міцності установи. Пане Вікторе, а все ж таки, як це можливо було? Та, упродовж 13 місяців, більше року, да, функціонувати, коли вже навколо російські військові, коли органи створені так звані органи влади, да, російськими окупантами. Як вам вдавалося функціонувати упродовж цих 13 місяців? І чи були пропозиції щодо переходу під російський прапор, як би так мовити? Ну, тут ситуація складається таким чином. Я думаю, що основний аргумент це був той, що окупаційні структури зіткнулися з реальним дефіцитом кадрів. Тому що ті одіозні фігури, які почали очолювати насамперед органи місцевого самоврядування, я думаю, вони забезпечили якусь певну паузу, тому що окупанти зіткнулися з реальним браком кадрів і з суцільним просто ідіотизмом. Я думаю, що це єдина причина, чому все-таки не доходили руки до такого зім'яння вже установи і підпорядкування під російський прапор. Тому що уявити собі якесь трепетне ставлення до науково-дослідної установи природоохоронної навряд чи. Я думаю, що тут міжнародний статус ЮНЕСКО навряд чи він якось вплинув на логіку дій окупантів. Думаю, що насамперед їх цікавили якісь господарські структури, в першу чергу, звичайно, органи місцевого самоврядування.
черга до заповідників дійшла от фактично в 23-му році. Тобто можна сказати, що їх не цікавили витрати, да, їх цікавили більше доходи? Я думаю, що да, це був один із аргументів. Хоча, в принципі, розмови про співпрацю відбувалися ще всередині 22-го року. Я можу сказати, що мав розмову з представниками окупаційної військово-цивільної адміністрації Херсонської області, де ми чітко означили свої думки і позиції. Ну, на щастя, воно обійшлося для мене без наслідків, хоча розмова була не надто приємна. Але, в принципі, для мене це питання було закрите від самого початку. Ви з Сальдо особисто говорили? Ні. Це були представники Херсонської адміністрації, які навіть не назвали своїх прізвищ. Вони прибули в Асканію Нова, і ця розмова відбувалася в приміщенні селищної ради. Ну, ось там було поставлено питання про подальше існування Асканії Нова під російською юрисдикцією. Я означив свою позицію, що це буде відбуватися без моєї участі. Тут все просто. Обійшлося це без наслідків, добре, що так обійшлося. Я думаю, що утримало їх від якихось різких кроків дійсно дуже значні матеріальні витрати на утримання цієї установи. Можливо, люди хотіли просто почекати, як установа почне просто-напросто загинатися, і ми самі звернемося по допомогу, так як це робили дуже багато інших організацій, які опинилися в критичних умовах і просто не могли вижити, не могли існувати. Без фінансування. Ви кажете, що вам допомагало, в принципі, те добровільне пожертви, да, там людей і, чи когось іншого, да, хто вам допомагав весь цей час існувати? В тому числі і людей, так. Це було дуже надихаюче, коли опечені війною українці дуже активно донатили на підтримку. Але, звичайно, була залучена і дуже серйозна матеріальна підтримка від правоохоронних установ і України, і Європи, і Сполучених Штатів. Тобто, насправді, підтримка була достатньо солідна, і це дало змогу в автономному режимі забезпечувати отримання колекції Асканії Нова. Це те, що ми мали зробити, ми прекрасно розуміли, до чого все йде, і що рано чи пізно триколор буде висіти в адміністрації Асканії Нова. Але ми змушені були це робити, тому що відносимося до колекції як до українського майна на тимчасово окупованій території України. Тобто ми повинні були докласти усіх зусиль для того, щоб не дати принаймні можливості створити окупаційним владним структурам картинку їх приходу як рятівника. Пане Вікторе, а як відбулося оце вже відсторонення російськими окупантами вас з, ну я не скажу з посади, бо вони не могли вас відсторонити, да, з посади, а власне, ну, призначення там свого якогось керівництва? Ну, все відбулося дуже просто. 20 березня 2023 року в Асканії Нова з'явився Володимир Сальдо, який супроводжував Сергія Кирієнка. Саме в цей час в Асканії Нова з'явилася невідома особа Дмитро Міщиряков, який, як виявилося, вже зареєстрував юридичну особу біосферний заповідник Асканія Нова в реєстрі юридичних осіб Російської Федерації. Відбувалося це, я наскільки розумію, паралельно з іншими об'єктами природозаповідного фонду Херсонської області, той самий Чорноморський біосферний заповідник, наприклад, там, або Олешківські піски. Тобто, наскільки я розумію, це якась була централізована рознарядка. І от саме з цього часу будемо вважати, що це точка відліку, коли в Асканії Нова окупаційні структури встановили фактичний контроль над установою. Скільки працівників зголосилося далі працювати у цій вже новій установі під російським прапором? Дивіться, це складне питання, тому що штат та установа достатньо значний – 268 людей. І тут треба мати на увазі, що науковці, наприклад, або представники адмінапарату відмовилися від співпраці, так, вони не колабораціонують і не мають жодного стосунку до установи, вони просто змушені були піти. Але тут питання в тому, що є штучні колекції, які не можуть проіснувати і дня. Без людини. Тому тут є питання до техперсоналу. Тобто значна частина людей, вони за родом своїх професійних обов'язків змушені були залишитись для того, щоб утримувати. Я не можу сказати, що ця ситуація наскільки райдужна, і тут не можна поділити на чорне і біле. Звичайно, є люди, які прийняли
окупацію, які підтримують дії окупаційних структур, а є люди, які є реальними заручниками ситуації. Тобто тут місце перебування людини не може бути критерієм патріотизму або колабораціонізму. Є, звичайно, вимушені обставини, але ситуація не дуже проста і, ну, вона не райдужна, це можна сказати, напевно. Тут більше вже питання до правоохоронних структур, вони працюють у цьому відношенні, тому тут є дуже багато дій інформації, яка не для широкого оприлюднення. Зрозуміло. Нагадаю нашим слухачам, глядачам, Віктор Шаповал сьогодні з нами, директор біосферного заповідника Асканія Нова. Сьогодні говоримо саме про Асканію Нову і про ту ситуацію, яка там склалася внаслідок російської окупації. Пане Вікторе, було кілька повідомлень про вивезення тварин до Криму, ну, зокрема, що відвідував Асканію Нову, робив заяви, відомий вам, напевно, Олег Зубков, да, з Криму, який має кілька таких об'єктів, на яких заробляє, ну, на демонстрації тварин, там парк Левів-Тайганд, Ялтинський зоопарк і так далі. Чи відомо вам про долю зараз тварин ваших колекцій і, ну, загалом, що відбувається в Асканії Нова станом на зараз, на 2024 рік? Так, ну, по-перше, треба сказати, що дуже багато інформації з'являється на окупаційних медіаресурсах, і зародом нашої діяльності ми зобов'язані моніторити цю ситуацію. З іншого боку, в Асканії Нова залишається велика кількість людей, я зараз змушений говорити, звичайно, з обережністю про це, які зберігають із нами контакти, тому ситуація виглядає таким чином. Ми дуже добре поінформовані про ті процеси, які відбуваються в Асканії Нова, але об'єктивно, звичайно, ми не можемо вплинути безпосередньо на стан речей, які відбуваються в заповіднику. На сьогодні вивезені тварини не до кримських зоопарків, вони вивезені на територію Ростовської області, Ростовський зоопарк і Ростовська асоціація збереження рідкісних видів тварин. Ці угоди були підписані Мещеряковим в липні 2023 року, але сам факт вивезення стався лише в кінці листопада, на початку грудня 2023 року. З Асканії Нова вивезено 7 особин, в тому числі є види, які занесені до міжнародної конвенції СІТЕС, яка регулює міжнародну торгівлю видами дикої фауни, які знаходяться під загрозою зникнення. З нашого боку, про цю ситуацію було поінформовано Міністерство захисту довкілля, крім того, поінформовано Міністерство закордонних справ і Національна комісія в справах ЮНЕСКО. Так, оскільки це порушення норм цієї конвенції, і це те, що повинно мати принаймні міжнародну оцінку і реакцію з боку секретаріату даної конвенції. Зараз готується звернення на рівні Міністерства захисту довкілля з цього приводу і звернення до секретаріату конвенції СІТЕС. Щодо Тайгана, то ці угоди дійсно підписані. Вони підписані в жовтні 2023 року. Інформація про вивезення цих тварин не оприлюднювалася. Тобто там названі види, які цікавлять Зубкова, які цікавлять зоопарк Тайган. Але інформації про те, що відбулося перевезення, на окупаційних медіаресурсах немає. Інша річ, що сам факт такий мав місце. Угу. І зараз Асканія Нова в Тайган вивезені 3 особини сірої української худоби. Інформації про це на медіаресурсах немає, і я, наскільки розумію, що сам факт обміну готується десь на квітень, на травень місяць. В Асканії Нова є тварини, які стоять на карантині. Угу. Зрозуміло. Віктор Шаповал сьогодні з нами. Говоримо про ситуацію в Асканії Нова. Пане Вікторе, а загалом, чи наскільки великим чи значним є роль людини у цьому заповіднику? Ну, умовно. Тобто, якщо нема людського втручання, да, чи можуть тварини існувати без людини у вашому заповіднику? Не можуть. Відповідь дуже проста і коротка. Якщо мова йде про природні екосистеми, то, звичайно, вони самодостатні, да, і певною мірою можуть саморегулюватися. Простими словами, ніхто не бігає за зайцем, щоб його нагодувати. Але в випадку з тваринами зоопарку ситуація кардинально інша. По-перше, є види, які знаходяться в вольєрах малих, які потребують щоденного догляду. По-друге, є теплолюбиві тварини, які на зиму переганяються в зимові приміщення. Зрозуміло, що без належного супроводу ці тварини просто переречені і загинуть. Mm.
Цікаво, що це вже не перша війна, яку переживає Скайнінова, була ще й Друга світова війна, я так розумію. Да? Ну, і напевно були і певні події і під час Першої світової війни, в період там, 14 до 20-ті роки, і також територія Скайнінова ставала тоді територією бойових дій. Як взагалі тоді вдавалося зберегти колекцію чи відновити її? Як це відбувалося? Ну, насправді так. Можна сказати, що це вже третя війна для Скайнінова, тому що її дуже зачепили і Перша, і Друга світова. Ну, крім того, і революційні події, а до цього початок ХХ століття, так звані голодні бунти в Таврійській губернії. Все це, звичайно, дуже кардинально негативно відобразилося на стані Скайнінова і збереженні колекції. Причому і під час 20-х років, і під час 40-х років Другої світової війни колекції Скайнінова зазнали просто нищівних втрат. Причому з різних боків тут дуже багато чого наробили і більшовики, і німецькі війська, і російські війська, радянські війська. Так, під час відступу вони дуже пошкодили інфраструктуру Скайнінова. Ну, а німецькі окупаційні війська, відступаючи, теж вивезли дуже багато цінностей за Скайнінова. Тому тут можна сказати дуже коротко, що взагалі існування об'єкта природозаповідного фонду, воно несумісне з військовими діями, ну, або з дислокацією військових на території об'єкта природозаповідного фонду, тому що рано чи пізно, прямо або посередковано, це призведе до катастрофічних наслідків, як зараз, наприклад, відбувається в Скайнінова. Тварини, які були знищені, вони просто якби сам, ну, потім відбулося репродукція, да, цих тварин, да, відновлення, чи завозили просто туди тварин після бойових дій? Ну, це можна назвати до певної міри реінтродукцією, так, але якщо знищене поголів'я, то зрозуміло, що єдиний спосіб його відновлення – це завезення нових плідників, і історія починається спочатку. І так відбувалося неодноразово, тому що, ну, дуже значна частина поголів'я, вона була дійсно втрачена під час бойових дій в 20-х і в 40-х роках. І тут єдиний варіант – це тільки завезення нового поголів'я з інших зоопарків або природоохоронних установ. Зрозуміло. Дуже цікаве питання. От коли потрапляєш до Скайнінова, до дендропарку, зокрема, да, і бачиш оцю всю красу, ці дерева там 20-30-метрові, можливо, да, може трохи менше, але таке, ну, враження складається, що вони дуже високі, такі як сосни десь там біля Києва. І виникає просте запитання, а чому так не можна зробити, ну, геть по всьому степу України, та, щоб таке було буйство зелені і рослинності? Ну, по-перше, таке не можна зробити по всьому степу, який залишився, і не треба робити, тому що насамперед об'єкти природозаповідного фонду мають зберігати природні екосистеми, так? А Скайнінова тому унікальна, що вона така одна, так? Тому задача Скайнінова якраз дуже комплексна, це такий конгломерат. І вона виконує дуже багато функцій. Це і збереження природних екосистем, це дійсно останні рештки рівнинного плакорного степу, які збереглися на півдні України. Так? З іншого боку, це і інші об'єкти природозаповідного фонду. Вони, звичайно, штучні, так? Але вони також виконують цілий ряд природоохоронних функцій, тому що в тому ж дендрологічному парку утримується дуже значне різноманіття флори, яка має охоронний статус, це рідкісні види, які занесені до Червоної книги України, міжнародних списків і таке інше. Точно так само і з зоопарком. Дуже багато видів зараз уже не може зберігатися в дикій природі, вони навіть зникли з дикої природи, так? І єдиним їх останнім рефугіумом залишилися певні зоопарки або природозаповідні території. Тому, ну, що тут можна сказати? Оберігати, звичайно, треба природні екосистеми і цінити те, що створено. Тому що Скайнінова така одна, звичайно, при наявності волі, ресурсів, бажання і часу можна створити щось подібне, але це буде щось подібне. Угу. А Скайнінова одна. І точно не буде вже такого первинного степу, да? Його просто не існує. Я тут, якщо коротко, можна процитувати відомого класика, одного з кращих знавців рослинності Південної України, Йосипа Конрадовича Пачовського. Він сказав так, що єдиною безумовною цінністю Скайнінова є її первісний цілинний степ. Все останнє, подібно до взагалі творіння рук людських, може бути відновлене, а степ, як явище природи, може бути лише збережений. Втрачений одного разу, він буде втрачений назавжди.
Цікаво. Я читав про те, що Асканія Нова є першим заповідником в Європі. Чи це так? Якщо ми говоримо про степовий заповідник, то безумовно так. Точкою відліку для Асканії Нова є 1898 рік, коли Фрідріхом Фальцвейном була заповідана ділянка Стара. Це так званий захисний степ, який фактично зберігся до цього часу, на відміну від дуже багатьох інших заповідників. Так? Якщо ми говоримо про ділянку Докучаєвського степу, то невідома її подальша доля. А от відносно Асканії Нова, Стара збереглася до цих часів, і це фактично став прообразом природного ядра біосферного резервату. Більше того, це вже була не перша спроба Фальцвейна до заповідання, тому що за 10 років до цього, 1888 рік, була заповідана ще одна ділянка, понад 1000 десятин. На жаль, вибір її на місцевості був не надто вдалим, тому що в тому районі проходив Чумацький шлях, і ділянка дійсно зазнавала дуже значного пошкодження, вона була вся пронизана коліями доріг. Ну, але як цілина, вона зберігалася, і тому, безумовно, на сьогоднішній момент Асканія Нова є первістком заповідної справи в степовій зоні, це однозначно. Пане Вікторе, я не зовсім розумію, от з економічної точки зору, да, це ж не була державна ініціатива створення тоді, у 19 столітті, такого заповідника, як Асканія Нова. Так, абсолютно так. Людина добровільно відмовляється від використання певної кількості землі, орної землі, да, для того, щоб створити такий резерват, заповідник створити. Для чого це було Фальцвейну? Ну, в цьому і полягає геніальність, інтуїція, талант, дар Фрідріха Фальцвейна. Це дійсно був приватний заповідник. І це дійсно потребувало дуже значних зусиль і часових, і фізичних, і, звичайно, матеріальних, тому що на кінець 19 століття це все-таки було дуже дороге задоволення. Все це починалося з дитячої ідеї, з невеликого вольєру для птахів, а переросло в справу всього життя, причому ця справа життя отримала продовження, і ця установа тепер існує як всесвітньо відома, як об'єкт ЮНЕСКО, і збереглася до цих часів. Причому треба віддати належне геніальності Фальцвейна, тому що структура природокористування в його маєтку була настільки продумана, що фактично на кінець 19 століття в Асканії Нова ми вже отримали принципову схему біосферного резервату, яка була затверджена на світовому рівні тільки в 70-80-х роках. А в Асканії Нова вже тоді існувала захисна ділянка степу, яка була оточена фактично охоронною зоною з сінокосами, пасовищами, і лише по периметру маєтку була розташована рілля. Майже 4% заповідної території було в складі маєтку. У нас в 80-х роках територія природозаповідного фонду приблизно мала такий показник. Тобто можна сказати, що людина там на 100 років вперед дивилася? Так. Якщо подивитися не на 100 років, а на кілька років лише вперед, як ви думаєте, яка доля може чекати ваш заповідник, да, якщо не буде найближчі там місяці, ну, звільнення і повернення під контроль? Що можна чекати від російських окупантів? Ну, тут треба об'єктивно дивитись на ситуацію, і очевидно, що в найближчі місяці ситуація кардинально не може змінитися. На жаль, до цього часу ми перебуваємо в невизначеній системі координат, і тут дуже багато буде чого залежати дійсно від подальшого перебігу подій. Як будуть відбуватися ці дії, як буде відбуватися деокупація Асканії Нова? Зі свого боку, я можу сказати, що ми просто зобов'язані вірити в те, що ця територія буде звільнена, і з нашого боку ми повинні докладати зусиль для того, щоб не ламатися, не припиняти роботу і вперто робити свою справу. Ми справді багато чого зараз робимо, в тому числі і щодо фіксації тих збитків і моніторингу процесів, які відбуваються безпосередньо в Асканії Нова. Ситуація дуже складна, і от зараз уже виникають питання, які просто в ручному пожежному режимі вирішуються, причому елементарні процеси щодо забезпечення кормами тварин. Тут, в принципі, будь-який пересічний громадянин може моніторити цю ситуацію і побачити, як за величезні здобутки і заслуги видається забезпечення кормами тварин на місяць наперед. Так, немає має бути в установі, де утримується понад 3 тисячі видів, понад 3 тисячі особин тварин.
яка має дуже значні витрати. Тому на цьому фоні всі ці угоди, які підписуються про наукову співпрацю, все це виглядає як блюзнірство, імітація і намагання втиснути Асканію Нова в нормативно-правові рамки Російської Федерації. Але не більше. Це ширма, за якою відбуваються дуже складні речі, виникає дуже багато проблемних питань, є факти загибелі тварин і дуже багато тих речей, які просто замовчуються. Пане Вікторе, а чи ви відслідковували, як вплинуло на ситуацію саме в Асканії-Нова? От ви зараз вже згадали про корми для тварин. Чи вплинуло на цю ситуацію з постачанням кормів і так далі ситуація з руйнуванням греблі Каховської ГЕС, що сталося влітку, у червні 2023 року? Чи взагалом вона вплинула, може, не тільки на ваш заповідник, а й загалом на сільське господарство на лівому березі Херсонщини? Якщо ми говоримо про вплив руйнування Каховської ГЕС, теракт, який був здійснений Збройними силами Російської Федерації, то відносно Асканії Нова, звичайно, це буде дуже опосередкований вплив, тому що заповідник все-таки віддалений, десь на 60 кілометрів. Але, звичайно, це той факт, який має безпосередній вплив на сільське господарство в цьому регіоні, тому що дуже значна частина земель якраз перебували на зрошенні. І сам заповідник, він фактично перебуває на острові, оточений каналами, які забезпечують зрошення угідь. Тому безпосередньо це вплине і на структуру землекористування, так і на ті сільськогосподарські культури, які вирощуються, ну і, звичайно, на забезпеченість кормами самого заповідника. Тут є цілий комплекс питань, тут же проблема не лише в зрошенні, а в тому, як функціонують ці господарства, як вони забезпечують, яка цінова політика і, зрештою, куди вивозиться цей урожай. Тобто тут комплекс питань дуже значний і спектр проблем достатньо широкий. В будь-якому разі це не сприяє стабільності ситуації економічної в регіоні. Пане Вікторе, чи відомо вам, чи приїздять тепер, да, от у 23-му, можливо, у 23-му, 24-му році, чи хтось приїздить, чи влаштовують там туристичні тури з Росії до Асканії Нова? Ну, зараз заповідник активно готується до відкриття екскурсійного сезону, він там запланований на травень місяць. Ну, на це все можна дивитися тільки з сумом, тому що, ну, усі прекрасно розуміють ситуацію. Кринки знаходяться від Асканії Нова не так далеко. За цей час Асканія Нова вже зазнавала ракетних обстрілів, тому що були нанесені удари по місцях дислокації Збройних сил Російської Федерації. Все це не має жодного стосунку до нормальної екскурсійної діяльності, і це розуміє будь-яка адекватна людина. З іншого боку, я далекий від думки, що окупаційна адміністрація не буде спроможна забезпечити певну картинку. Посадити в автобус або зробити день відкритих дверей – це все можна буде зробити, це буде разова акція. Ну, можливо, таке можна провернути декілька разів, але про реальний туристичний потік в таких ситуаціях і в таких обставинах, звичайно, мови не може йти жодної. А якщо говорити про ситуацію до 2022 року, скільки взагалі приїздило щороку до вас туристів, відвідувачів? Ну, тут ситуація, звичайно, залежала від багатьох чинників, але, в принципі, туристичний потік за об'ємом за рік міг складати близько 150 тисяч екскурсантів. Звичайно, на ці цифри впливало дуже багато факторів, в тому числі військово-політичні, тому що події 2014 року, вони, звичайно, несприятливо відбилися на екскурсійному потоці. Але при такій відносно стабільній соціально-економічній ситуації, при розбудованій функціонуючій інфраструктурі, Асканія Нова була спроможна забезпечувати туристичний потік от з планкою там умовно 150 тисяч екскурсантів за рік. Це достатньо серйозна цифра, тим більше для такого населеного пункту. Як Асканія Нова. Ну, насправді чудовий пункт, і я сподіваюся, що всі, хто ще не був там, обов'язково буде одразу після деокупації цієї території. Так, ми дуже на це сподіваємося, віримо, і тому наша задача – докладати максимум зусиль для того, щоб установа продовжувала функціонувати як науково-дослідна і з вірою в перемогу. Дякую вам. Віктор Шаповал, директор біосферного заповідника Асканія Нова, був сьогодні в нашій студії. Програма «Новини при Азові», Олександр Янковський. Дякую вам, що дивилися і слухали нас. На все добре. Ви слухали
Новини Приазов'я.